Вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн разом з Максимузою. Юлічка, Максименко, добрий день вам. Вітаю. Одразу прошу всіх поставити лайк цьому відео, тому що воно буде дуже цікаве, інформативне, розважальне, все буде. І підпишіться на мій канал і на канал Максимузи. Юль, от читаю одразу. Є можливість повторного наступу орків на Київ, каже командувач Сергій Наєв. Давайте спитаємо карт. Чи буде повторний наступ росіян на Київ? Який вже раз вони це кажуть протягом року? Десятий? Може, ж готують, Юль, я ж не знаю, що там у них. Може, що в них в голові не зрозуміло? Хороше запитання. Дивлюся в моменті. Вчора робила розклад по всій Україні на другу половину серпня. І саме Київ мене вразив. Якщо кругом було більш-менш, в Києві був жах. О Боже, і я передивилася, там випав Зеленський, як він вбитий. Все летить, навколо ламається. Я така говорю, добре, давайте подивимося Зеленського. Може, це замах на Зеленського? Ні, це не замах на Зеленського. Я говорю, добре, вертаємося до Києва. Вертаємося до Києва. Башня, десятка мечів, це складні дуже карти, це щось. Тому дякую за запитання. Дивимося в моменті Київ. Чи буде повторний наступ? Конкретно це запитання. Ні, карта мир – це закінчення циклу, але мир в мене випадав і перед війною, закінчення циклу. Десятка мечів. Я вам щойно що проговорила? Це що десятка мечів – це багато жертв, це якась ерунда. Так, але далі йде карта сім кубків, фейки, секунду. Вони думають. Є такий план сценарію. Значить, є повтор. Вони думають про це. Тому що колесо фортуни – це цикл повторення. Інше діло, що ми озброєні. Секунду. Ми дамо відсіч. Я не бачу, що вони дійдуть. Але я вам скажу так. Певний дисбаланс нас чекає. Скажімо так, певного страху ми можемо натерпітись. Тут може, не як то кажуть, на конях, на і вплавь, да? І тут швидше можуть гатити, отак, як сьогодні казали, да? Ніби по всій Україні. Дивилися, до речі, друга половина тижня, можливо, буде спокійніше, бо я дивилась по всіх містах, мені не показували таких прильотів туди з 16-го числа, а от Київ показали дуже жорстко, дуже. І зараз мені показують ту саму ситуацію, є такий сценарій, це може гатити все-таки зверху, і може бути десант. От вони що можуть. Це такі розглядають сценарії. Я нагадую, що я на моєму каналі збираю гроші для хлопців з 93-ї бригади «Холодний Яр». Вони ось щойно придбали буса за ваші донати. Вже у них є дрон. Ми їх забезпечуємо всім, що їм потрібно. Дякую, донатимо, все тут в описі є. А який же десант? Тут купа озброєних людей. Так, давайте... є. От ППО працює. От вони, мої ППОшки. От вони. Оце як збиває. От вони. Вони є. Ну, давайте. Але це саме п'ятірка пентаклів, дисбаланс. Дисбаланс. Повтор іде карт, те, що я вночі дивилася. Я думала, може, я вже спати хотіла. Але розумієте, що це буде? Це як буде час ще. От вони можуть сунутись. І на цьому буде крапка. Це як остання якась така спроба, тому що карта «Страшний суд» – це більше навіть захист зверху. Це навіть для нас все одно якийсь ще урок і іспит. Я розумію, що цих іспитів отак уже є. Но карти не випали такі спокійні, щоб сказали, це ж зовсім-зовсім. Вони нагнітають, буде якась провокація. Буде провокація якась, але вона слабка, вона не така, як була той минулий раз. Чому я й кажу? Мир і десятка мечів. Це як закінчення циклу. Це як на чомусь поставили крапку. Тому можуть сунутися. Подивись, Юлічка, щоб вони поставили цю крапку, їм треба реально ще раз спробувати щось з Києвом зробити. Правильно я зрозумів? Я так розумію, да. Тому що, о, дивись, Діма, вчора я робила на 1,5 години розклад. Кожне місто я прям вицяцьковувала, бо дивлялася. І на кожному місці була карта мир. Я говорю, люденьки добрі, я показувала, не було тільки, от де території, Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська, от там була зовсім інша тональність карт. Там військові дії показували, да, супроти. Поверталася до тилових міст, карта мир. Ну, я думаю, зараз Київ, я побачу, буде святково, і тут просто посипалося все страшне, що могло бути. Тому я підозрюю, можливо, в День Незалежності. Мало того, мені ще це півроку тому показувала на каналі People Life.
коли там Льоша з посмішкою, ну що, на День Незалежності переможемо? Ну, я викладаю карти, тримаю посмішку, а тут дивлюсь, що тут сипеться щось таке, я їх згрібла, а потім пішли хороші карти. І я вже викручувалась, бо люди хочуть хорошої інформації про те, що, ви знаєте, напевно, ми в День Незалежності просто знаємо про всі свої жертви, їх багато, тому що тут я бачу жертв. А тепер я розумію, що чогось не треба, не те, щоб панікувати, ну треба бути попередженим, щось може бути. Давайте спитаємо Юлічка в карти. Це вони, росіяни планують удари по Києву на День Незалежності? От так. Можливо. Дивіться, як вийшло. Королева Пентаклів – це в мене Україна мирна. Вибачте, що взяла блискучу карту, але вже так взялося. Ми кажемо День Незалежності, а вісім мечів означає залежність, а далі пішов диявол. Вони хочуть показати, що ми, ви бачите карти, і перший от король жезлів – це мир, порядок, мер. У мене так Кличко випадає. І от випадає, ви питаєте конкретно, вони хочуть це на День Незалежності, і випадає Кличко, Україна, потім навпаки повна залежність, зв'язаність по руках і ногах, і диявол. Ну, кажучи, придивити, ви незалежні, але випала потім карта помірність. Оце кайф. Тому що помірність – це якби захист неба. Тут крила, тут янгол, і він як захищає, і як накриває. Кудись вони можуть влучити, бо є ремонтні роботи на дні колоди. Кудись можуть гатильнути. Фух. Воно так качає, що я ж прям бачу цю інформацію. Щось може бути, Діма. Що може вдастися? Давайте спитаємо, що їм вдасться в День Незалежності зробити поганого? Що їм вдасться зробити поганого? Зірка буде летіти з неба. Що у нас зірки? Ракети? Як у нас зірки? Бо шахеди, оці кінжали мені випадають тузами, мечами. А коли випадає зірка, це прильоти, це летить. Так, куди воно влучає? Попажу кубків, так, слабенько влучає. Але оце іде, все-таки, чому я кажу, не десант, десант, провокація. Коли йде шість мечів, човен, це завжди йде рух по землі. Значить, дивіться, вони щось водяне можуть влучити, не дай Бог. Ну, п'ятірка кубків, коли випадає, це завжди про кудись вгатили і скорбота, і сльози. На дні колоди поранене серце. Їм вдасться по чомусь такому болючому нам дати, щоб саме серце. От в мене Жеврю Зеленський випадав, як прибитий. Тобто вони як ніби хочуть зробити якісь так боляче. Ну як аб'юзер він так робить. Да, Україна підіймається. Мені потім показали там допомога союзників, все таке інше, набігають. У нас же союзники як завжди. У нас стається Буча і тоді знають. Їм щось вдасться зробити, їм вдасться нас засмутити. Давай запитаємо, це може бути ця дамба Київського водосховища? Тому що я часто питаю про дамби на своєму каналі, але там все було під захистом, а от зараз... Так, мене теж під захистом. Мене теж під захистом, але колись мені сон стрьомний снився, але це було колись. Це було ще до війни. Зараз я подивлюся, що з дамбою. Конкретно дивимося дамбу. Карта мах. Десятка мечів. Десятка пентаклів. Ні, це буде не дамба. Це буде там, де мирне населення. Можуть загинути мирні люди. Десятка пентаклів – це мирне населення. Але як цікаво. Мені теж показують, що після цього якась важлива домовленість зі світом. Ну, я вже говорю, набіжать. Тому що от потім карта мир випадає, як закінчення циклу. Двійка кубків – це таке враження, ну я так надіюся, ну як, не надіюся, що в них це вдасться, але союзники такі, що їм мало ще якоїсь жаху. Таке враження, що тоді вони щось таке заключають. Або, яка ще вчора мені була думка, це вони так оригінально нас принуждають до переговорів мирних. Ні, ну це зрозуміло, що вони це роблять. Давай все-таки знайдемо
Що ж це вони таке можуть влучити, що ти бачиш із Зеленського прибитого і людей? Це якісь типу, будинки, чи це сакральні споруди? І до чого тут вода? Давай розберемося. Так, да, це будинки, це повтор, це взагалі повтор ситуації. Випадає мах випадає імператор. Це конкретно Росія. Росія, це десь по місту. Ні, це по місту, це по Києву. Тому що коли випадає імператор і мах, імператор у мене завжди Росія, в кого як маніпулятор. Мах у мене взагалі конкретно Путін. Чому Путін або двійник, бо він вбитий, ну я не знаю, тому що він як не людина. Мах – це щось таке надлюдське. І кажуть, що це повтор, він так робив. Він хоче вдарити по нашій стабільності. Київ вважається більш-менш стабільним містом. І таке враження, що вони знаходять ахіллесову якусь п'яту. Бо четвірка пентаклів – це скупа стабільність, а вони… Причому це прописано. По трійці пентаклів двійка жезлів – оце така карта аб'юзера холодна. Добре, коли вона от випадає з повішеним, це в мене завжди обмін полоненими. Коли вона випадає сама, от він тримає кулю в руках земну. І часто це в мене випадає на імператора, це означає, що він не дивиться, що всередині в нього які проблеми, він дивиться на світ, він його хоче заграбастити. Це хвороба, це злам психіки. Коли своє не дивлюся, да, що не прибрано, а кругом порядки наводжу. Маю надію, що це не вода. Я зараз гляну ще на Ленорман. Ще Ленорман мені показує. Якщо це буде вода, воно покаже. Зараз покажіть мені, будь ласка, куди мітять. Бо, наприклад, міст Кличка мені показали напередодні тоді. Ага. Буквально ведмідь залазить на міст. Так вийшло. Але що, типу, якось відділи... Зараз побачимо, наскільки це сильно буде. Карта гроб. Це сакральна якась споруда. Ведмідь. Бачиш, що я сказала? Ведмідь залазить на міст. Ведмідь залазить на якусь святиню нашу. Юль, понимаєш, дивись, така була ситуація. Росіяни зробили ролик, коли на батьківщину мати в Києві наклали тризуб замість радянського герба. І вони такі зробили ролик, що вони кидають, б'ють метрьошкою, вона збиває з нашої батьківщини мати герб, і там з'являється знов радянський. Вони реально хочуть збити батьківщину мати? От просто... Ми зараз окремо це глянемо, але мені що карти знову показали. Все-таки це житловий будинок. Це там, де б'ють гніздо, тому що лелеки... Будинок і кубики. Кубики тут, це для мене, ну, це як постріли, попаде, не попаде, да, вони кидають. І спалах. Це мені не подобається. Ні, тут більше про споруду. Давайте подивимося конкретно батьківщину мати. Ну, не знаю, як воно має мені показати. Вони ж зробили візуалізацію, розумієш, таку? В плані відеовізуалізації. Це, ну, я не знаю, чи спрацює вона. Дай Бог, щоб все це їм провалилося, всі їхні плани. Секунду, дивлюся. Ну да, бо ж ми по кримському. У них кримський міст, їхня скрєпа, з якою ми хочемо скрєпку зробити, да? А в нас, ясно, так, зараз, чи це буде конкретно поступлено? Карта мир випадає. До що ж вона як прив'язана, ця карта мир? Мир закінчення циклу? Ні. Це не туди. А Юль, а є якийсь шанс, що це не сбудеться? Він все одно збудеться, цей таємний план. Це так заболювано, тому що Верховна Жриця, сімка кубків, це як морок накинути, це щоб зіпсувати нам настрій. Оце обстріли множественні. Я це бачу швидше, як багато. Ага. Ну, ти ж, може, ти знаєш, тоді вони з Білорусі зробили такий обманний хід, наче з Білорусі вилітає ракета, але вона якась насправді не з Білорусі вилетіла, а звідкись. Тобто будуть обстрілювати з Білорусі Київ, щоб швидко долітало? От запитай так. Тому що якщо в Білорусі випустить, наприклад, якусь надзвукову ракету, її збити, мабуть, майже нереально. Це ж як по Одесі били з Криму, це дуже важко. Так, чи буде це з Білорусі? Так. Туз пентаклів, сонце. Як я це маю зрозуміти? Ой, Діма, от знаєш, от інколи буває, це буде дорого багато, звідкись? Ні. Секунду.
Вони мітять на президента, вони щось хочуть зробити боляче президенту. От мені показують все-таки президента, оце король кубків, наш президент. Вони можуть, ні, мені давно, на початку війни, я коли дуже сильно практикувала, мене мотало мою душу, тоді я сильно собі дозволяла практикувати, і в мене якраз були не карти, ну і карти теж, видіння. І це було дуже смішно, коли я лежу, я дихаю своїм диханням, а потім тако питаю, ну чоловік там сидить з дитиною, говорю, а що мене носить по Печерську? Чоловік теж, звідки я знаю, що тебе там носить? Я бачила спалах біля матері, ну батьківщина мати, але ще тоді. Я його загасила, але мене постійно носило між станцією Арсенальною і цим Києво-Печерською лаврою. Оцей от проміжок, мене то там поставлять, то там поставлять. І я качала, я дихала. Потім я знала, що дуже багато майстрів так само тримали Київ. А потім вже я пізніше взнала, ну, Фейгін Лайф, там Арестович, хоча не всі його люблять, але неважливо. Він казав, що да, була атака, хотіли на Печерськ. Тобто недаремно нам так показували. І зараз мені показують, що вони дуже хочуть зробити боляче Зеленському. І вони шукають, в них прописані ці історії. Єдине, що все-таки я бачу, що вони проходять по касательне. Тому що є все одно у нас захист. Угу. І вони дуже багато на це грошей кинули. Спалах показують. А давай глянемо, може, яку атомну? Ну, Чорнобильська, не Чорнобильська. Що там біля нас? Ну, а це може бути якась, ну, знаєш, типу, ядерна зброя тактична? Давай спитаємо, запустять в Києві тактичну ядерну зброю? Ну, тому що туз, да, Пентаклів і Сонце, це такий спалах неприємний. Зараз подивимося, чи може це бути ядерна тактична зброя? Ні, як вони це зроблять, то їм же ж, звісно, гаплик. Тому і мені показують мир. Якщо вони це зроблять, це буде як їхній кінець. Може таке бути по сценарію, бо по всій Україні, ну не дай Бог, так, чи може це бути ядерна тактична зброя? Я не хочу нікого лякати, Діма. Ну це може бути щось хімічне. От коли в мене випадає ця п'ятірка кубків, це все-таки влучання і руйнування. Це знову якась вода. Ядерна тактична – це поодинока, да? Це щось одне. І це таємне готують. Але далі в мене випадає, що за Крим, королева кубків – це завжди кримська територія, це щось м'яке, це може бути Одеса, але ж ми Київ дивимося. Але сім кубків – це і фейки, але це щось хімічне. От одним словом, може бути якийсь спалах. Ти ж розумієш, що ми не всесильні, це треба бути, навіть там кажуть, хто, Ванга чи хто, все одно говорили навіть про Америку, в два близнеца железної птиці, спробуй розгадай, що це було. А від тарологів вже, звісно, вимагають вже так точку, але мені знову говорять, що коли це зробиться, відбудеться якесь велике обнулення, що це... Давай спитаємо від цього прильота, про який ти говориш, багато жертв буде? От просто які це, скільки це жертв? Чи багато буде жертв людських від цього прильоту? Сімка кубків, секунду, обновлення. Так, мені треба зрозуміти, карти щось нав'язливо хочуть сказати. Вони повторили щойно мені, акурат той самий розклад. Сімка кубків. Це хімічне, це піднімається температура, це піднімається пил, це піднімається, змінюється фон. Королева кубків – це все-таки Крим, це якась така історія морська, водяна. І тут не про жертви, тут щось конкретно обнулюється. То може, Кримський мост зіб'ють просто? Ми наших дивимося. Кримський мост, да, він втомиться. Вчора я дивилась, там просто випав повний красивий розклад. Він втомиться однозначно, там всі випали. Це питання часу, але це теж підготовлено. Але нам показують Київ. Давай ми залишимо це. Знаєш чому? Я вибачаюсь, хоч ти ведучий. Не будемо ми це... Давай скажемо так. Давай по-інакшому. Обнулення. Чи зможуть наші, чи попередити, чи отразити, чи зменшити цю історію? Чи є в нас сили? Вже батько моєї дитини на ППО працює, на кулеметі збиває. Раз на тиждень вони от всі, да, він мені сказав, говорю, ух ти, то ти захист Києва. От. Я теж знаю таких людей, вони молодці, вони, це реально важка робота.
Так, поїхали. Чи зможуть попередити, обнулити якось цю історію? От, дивись, оце конкретно летить, да? Оце з неба летить на територію Києва. Це так от Київщина, конкретно на Київ націлено. Конкретно карта ППО випадає. Ну, карти працюють, я шокована. Значить, наші на стрьомі працюють. Це карта смерть переміни. І ще дві карти. Да, зможуть. Дивися. Це Ну, це жертви все. Ну, все одно будуть якісь жертви. Ну, хай їх не буде. відіб'ють, да? Вони відіб'ють, але жертви будуть. Невеличкі жертви, може навіть дитина бути. Ну, мені випала знову Україна з кинджалом, оце як над нею надвисає. Будуть або поранені. І говорять, це було, це вже повтор. Це... От мені карти нав'язливо говорять, це було, так в Києві було. Будуть поранені. Ну. Я не знаю, чи потрібно таку інформацію казати, але можливо хтось почує, хтось виїде, я не знаю, з дітьми. Ну, дивись, а може якось є зараз можливість там попросити всіх екстрасенсів, тарологів тримати Київ, тому що знаєш, всі об'єдналися і відбили цю атаку, і нічого поганого не і все відбилося, нічого не Я програли. вважаю, що ми для цього і існуємо, щоб не конкурувати один з одним, да? А та вгадала, а та не вгадала. Що в нас тут? Це що, спорт чи що? Тут якраз ми маємо тримати і разом працювати, співпрацювати. Звісно, до речі, ти класно сказав, якраз на дні колоди, бачиш? Це карта карма долі. Це коли шамани на, на місячне затемнення чи сонячне затемнення от тримають. Я буду, ясно, варту нести. Ну, я закликаю всіх колег в твоїх і моїх, з ким я працюю на каналі, тримати Київ, Україну. Я знаю, що в нас багато світлих людей, які здатні відбити будь-яку атаку і підтримати наших військових. Це дуже важливо. Я нагадую, що я на моєму каналі збираю гроші для хлопців з 93-ї бригади «Холодний Яр». Вони ось щойно придбали буса за ваші донати. Вже у них є дрон. Ми їх забезпечуємо всім, що їм потрібно. Дякую, донатимо все тут в описі є. Юлічка, такий розклад у нас вдався по Києву. Давай тоді якось його гармонічно завершимо. Що буде росіянам за ці обстріли на День Незалежності України і Києва? Я поки ти говорив, щоб не гаяти часу, подивилася, що нам буде. Нам підкинуть все-таки зброї різнокаліберної. Але все одно мені показували. До речі, можуть знести Кличка. Колись таке показували, мені що я показали, поки я дивилася. Внутрішні розборки біля Кличка башня, це завжди звільнення. Ну, карти інколи, не інколи, часто. Ми то запитуємо про одне, а вони малюють зовсім якісь інші речі. Оце я так обмовилась, і є такий варіант. Ну, карта мир, ну дивися. Нав'язливо говорять закінчення циклу. У мене таке враження, що після Дня Незалежності ми виходимо. Це якась така точка. От ми йшли до цієї точки, ми мали дійти, і далі ми йдемо в якусь зовсім нову сторону. У мене є така чуйка, тому що мені це часто і показують, що має щось насипатися від, ну, от якийсь такий пік, а потім ми виходимо з кризи. Знаєш, як це буває? Коли людина хворіє, то та сама корона, підвищена температура, і кажуть, зараз вона вмре. І от є той пік, коли вже думаються, і раптом починає спадати температура. От мені по всій колористиці карт малюється так, тому що якщо карти нав'язливо говорять мир, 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 закінчення циклу, все змінюється, тому дивимося на нас, що нам буде, їм по кармі буде. Ну, глянемо їм, щоб нас так заспокоїтись. Що буде Росії за це? Сімка мечів, диявол. Ну, дивися, які карти. Диявол – це тіньова сторона. Диявол отримує те, що сіє, те і отримує. Діма, ти тут зі мною. Ну, звичайно. Це наступ. Ми далі плануємо наступ. Хитрі ходи. Диявол отримує те саме, що сіє. Ну, ідуть військові карти. О, дивися. От як карти працюють? Перетасувала, глянь, що я навитягувала. Диявол, от, башня зриває, да, їхнє, обстрілюється. Диявол отримує. От що він отримує. Він отримує купу на свою голову. Я так розумію, що
відповідь недовго буде чекати. Ну, значить, на Москву полетить. Ну, там є багато куди летіть. Що буде нам? Ми мали подивитися, що буде нам? Нам підкидають ще зброї. Таке враження, що там очухався світ. Да, що треба? Ну, в них як обично. Але я сказала, що у нас іде? Таке враження, що це буде пік напруження. І для Києва, і для всіх. І потім спадає, як в коронавірусі, я кажу, коли підвищена температура, пік, коли вже дається все, і пішло спадати. Тож, бачите, на річницю війни 24-го, коли всі боялися обстрілів, а мені не показувало. Мені не показувало, і мені на цей раз показали, що більше під ударом Київ, ніж а не інші. От інші якось менше. Причому може знову летіти Івано-Франківськ туди, от там, де не очікувати, от чомусь туди. Навіть Одеса менше напруження іде туди більше. Тобто там, де ми звикли, де ми готові, там менше. А там, де ми такі захищені, таке враження, що їм хочеться нас дуже налякати. Але це як остання нота, крапка. Юлічка, якщо ти кажеш, що це закінчення циклу, карти показують там, так знаєш, вони наполягають, то яким же це буде новий цикл? Якщо старий закінчується, який новий цикл? Добре, який це буде новий цикл? Королева Жезлів, це конкретно Київ, ну, територія, да? Виживе, це вже говорить. Я тут, я є, я жива. Сонечко, ух, мурашки йдуть, чи там сироти. Ну, оце ремонтні роботи, але це як перероблення. Тут може бути багато чого. Кому я говорила, тобі розповідала про військовий закон. І буквально одразу, що позвільняли, да, там закон Зеленського вийшов. Я казала, що він буде, от, все, до тижні, він стався. Ну... Це що в нас? Це наш мир. Це наш мир. Ну, не знаю. Діма, сонце. Сонце – це завжди яскраве майбутнє. Королева Жезлів, ну хай, це територія наша, ну це Київ. Ремонтні роботи, говорять, і якісь нові врожаї. Тобто ми щось ремонтуємо, відбудовуємо, да? Сім пентаклів і вісім пентаклів – це щоденна якась робота. До речі, це і перестановка, це і боротьба з корупцією, в тому числі. Це передивляння документів. Таке враження, і далі йде оце. Я люблю, між іншим, карту помірність. Це захист неба. Вийшли дуже красиві карти. От коли ми до цього говорили, що буде на День Незалежності, ти бачив, нагнітання йшло, і таке, і гроб, і ка. Ми запитали, а що буде далі? І далі пішло зразу Київ, сонечко, карта мир і відбудовання. Таке враження, я коли готувалася до нашого ефіру, мені завжди інформація приходить перед тим. І я запитую, Юля, а чому? Чому так показали вчора? Чому? І мені така пішла інформація, щоб наша влада не розслаблялася. Не можна напівпомитим і напівзціленим іти до миру. Мусить перебудуватися повністю. І влада в тому числі. Тому і не в НАТО і не приймають, я думаю, що ще через корупцію. Повне перезавантаження. Діма, ідемо до світлого майбутнього, як би це не банально звучало. Це по-любому. І тоді останнє вже таке питання. Це остання атака на Київ? Ну... Як є, Юль, це ж як є. Це таке питання, знаєш, от я зараз кажу, да, останнє. Мені скажуть, а таролог, а потім прилетіло. Ну це нелогічно, я думаю, що буде летіти до кінця війни, хоча зараз подивимось. Ну, карта помірність. Кажуть, що такої страшної, такого повтору не буде, воно відійде, да, це вісім кубків, це коли хтось відходить, карти
Двійка жезлів – це частковий успіх. Буду такі, що мені показувало знову ж таки на днях? Я дивилася, от те саме питання. Чи припиняться прильоти в Київ і по всій Україні? І мені показали, що певний час, да, припиниться. І знову карта миру мені назойливо виходила, але мені показали деяку паузу. Угу. Я не хочу цієї паузи, тому що це як буде передишка. А потім показали, що можуть в 24-му році влітку знову розпочати. Ну тут мені говорять, така потужна дана, даний період якийсь остання. Але мені все одно йдуть. Діма, ну це не кінець війни. Ну то, так, територія Київ зараз. Що Київ хоче сказати? Ні, не остання. На жаль. Ну, мені все одно говорять, ну, все одно, от це закон, да. Це договір, мир, да. Щось має, от є і туз пентаклів, хеппі-енд, я прям бачу, що після 24 числа не буде так, як прежде. Угу. Я рідко говорю такі речі і заявляю так категорично, але коли я навіть наодинці, чи от в інтерв'ю, чи з своїми підписниками дивлюсь, мені говорять одну ту саму річ. Значить, що показали, що там далі на місцях активно наше ЗСУ працює, королева військова, королева мечі, це не закінчення війни, сказали, це не закінчення війни, але це, можливо, якісь все-таки підписання, це якийсь наказ, це щось, що повністю міняє хід війни, чи вона буде гібридна, чи, вона і так іде гібридна. Ну, чекаємо зміни. Ну, багато з інформації. Юль, і тоді, давай ще спитаємо, оця атака, про яку ми з тобою говорили на 24 серпня, плюс-мінус, це найбільша з тих, що була на Київ? Ну, мені показують, що це повтор циклу, що так колись було, і треба пригадати, коли так було. Ну було, були прильоти серйозні в Київ, ну були. Ну от були весною, я пам'ятаю, що прямо люди, ну кажуть, що було так страшно, як 24 січня, ой, лютого, перепрошую. Так, чи це буде найбільша атака? Карта мир. Ну що зі мною робити? Значить, все зіб'ють, Юль. Ну хай собі пробують, значить, все позбивають. А це карта диявол. Буде страшно, ну мені говорять одне й те саме. Буде дуже страшно. Але після цього зміна енергії. Тому що, от, ну, я повторююсь, те саме, карта нічого нового за весь цей час, що ми з тобою, от вони як сказали одразу, я сказала, буде страшно, буде якась така історія, злякається весь світ. Навіть. А далі йдуть союзники. Це трійка кубків, четвірка жезлів. І королева кубків – це Європа. А, це Європа! От чому мені показують? Це до чого? Подивимося. Чи гатинуть десь по Європі в День нашої незалежності? Тому що тут так мені ще ж постійно мені показують королева кубків. А ну. Вони можуть зробити подвійну таку штуку, вони можуть зробити щось, якусь провокацію. Тому що, ну, коли мені показують отак, поранене серце, башня, потім мах, може відбутися одночасно якась така історія. По Києву гатять, а з Європою теж якийсь конфлікт. Тому що тут ще така карта є закоханих. Mm-hmm. Часто кажуть, що це карта вибору, а я кажу, що це буває два, що це буває ще любовний трикутник. Це mm-hmm. не то, що або там, це кажуть разом. Давайте, це така хвороблива любов. Тобто можуть бути удари по Жешову, що казав Лукашенко, так? Може не по самому Жешову, я дивлюся, Польща більш-менш захищена, скільки б я не передивлялась, вони аж, як оці боксери, вже готові дати, їм вже це напруження набридло, вони вже хочуть, вони навпаки ескалацію хочуть зробити, щоб вже дати їм. Показують там більше інше. Але ми можемо почути і багато новин напередодні Дня Незалежності. Вони можуть когось послабити з союзників. От чому світ включається, розумієш? От чому мені мир, це ж там багато пластів. Мир –
Ти часто буває, коли погані поруч зовсім вже карти, ти кажуть, людина померла. Ну, от. А коли мир і потім іде сонце, це кажуть, перелом повністю. Ну, як в мене російський патріархат, коли ми виганяли, в мене теж випадав верховний жрець і мир. Цікаво. От, тому, ну так. От так, от, Юля, такий розклад у нас вийшов, тут є купа чого питань, ще можна на години, але на цей раз досить. Ще раз зустрінемося і відкриємо нові сторінки, якісь цікаві. Юлічка, дякую вам. Бережіть себе, бережіть, кого любите. До зустрічі. До зустрічі.